Минулого року спеціальна комісія оцінювала стан очисних споруд на Закарпатті. Побувавши у різних населених пунктах, фахівці виявили, що строк їх експлуатації закінчився не один десяток років тому, а подекуди їх взагалі немає. Відсутня реконструкція, модернізація очисних споруд майже 50 років, тобто вони вийшли з експлуатації. Тобто є такі села, в яких ще споруд взагалі немає, тобто це проблема. Їх потрібно будувати, потрібно робити аналіз всього цього, техніко-економічне обґрунтування, я вже не кажу. Ну, головна проблема – це фінансування. До прикладу, у Великому Березному нагальна потреба в якісному водовідведенні. Не вся територія району має свою каналізацію, а вже згадані очисні споруди зношені. У вирішенні цієї проблеми можуть допомогти міжнародні угоди та програми. Ми підписали кінцеві документи на участь у програмі «Польща, Білорусь, Україна» спільно із польськими партнерами, якраз на будівництво системи водовідведення частини Великого Березного. Якщо би, дав Бог, їм би виграли той проект, то біля мільйону євро було б інвестовано якраз у систему водовідведення. Програма «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна». Так само є проєктна документація готова на частину каналізації і є домовленості на розробку документації будівництва нових модульних очисних споруд. За умови належного фінансування на проведення робіт знадобиться 2 роки та 4 мільйони євро. Це складна робота, навіть якщо виграємо той проєкт, а я думаю, що ми виграємо проєкт спільно з поляками, то самий монтаж каналізації буде складний, тому що інженерні мережі, газифікація, труби складно буде робити. Ну, але дасть Бог, то будемо. Говорячи про екологію, варто зауважити і на здоров'ї та безпеці дітей. Фонд уже впроваджує свої проекти у 2 ужгородських школах. Зараз стан в країні він такий досить напружений, і звичайно, що відбуваються різні неправомірні дії проти дітей. Там це і кіднепінг, це і розповсюдження наркотичних засобів, тим і так далі. Ну, відповідно, наша мета – це зробити таке безпечне середовище для навчання дітей в школах. Плани, як краще реалізувати проекти та як знайти фінансування, обговорюють за круглим столом в обласній бібліотеці, де в рамках адмінреформ допомагають співпрацювати владі з громадою. Будуть такі відбуватися зустрічі і в нашій бібліотеці, і в бібліотеках краю. Ну, а бібліотекарі, які увійшли у прес-клуб, будуть інформувати, виступати такими комунікаторами для того, щоб доносити інформацію від влади до громади. Як результат співпраці фонду та регіональної влади буде створена робоча група, яка підготує техніко-економічне обґрунтування проєктів. Їх буде подано до міжнародних фінансових організацій, щоб отримати грантову допомогу на будівництво очисних споруд.